Нет, ну, если парк, не надо, конечно. Разрешение же есть, то да. Нет, ну, просто, чтобы мы там... Вчора в Станиці Луганській був бій, який продовжувався більше 5 годин. Наслідки цього бою, як ви бачите, коли терористи відступили, вони з градів вдарили по населеному пункту. Ось видно результат роботи терористів. Вони б'ють по місцевим кварталам. Це вже неодноразово говорили, багато хто не вірить. Будь ласка, подивіться, навіть чути зараз, як ще йде газ. З боку сепаратистів був відкритий вогонь з усіх засобів, що вони там могли стріляти. Серед надгвардійців були поранені, і тому довелося всім підрозділам, які от на даний момент тут зосереджені, видвинутись в район цього блокпоста і забрати поранених. Було боєзіткнення, яке тривало приблизно з першої години до четвертої вечора. Зрештою, всі повернулись на свої позиції. Єдине, що у Нацгвардії є втрати, є поранені. Є в нашому батальйоні один поранений. Тут, згідно даних розвідки, які ці дані підтверджені, в них є 6 загиблих з їхнього. А точної кількості поранених я зараз не можу. Да. Зараз знаходимося в Станиці Луганській. Наші бійці було доглянуто місце попадання снаряду «Град» на даній території. При огляді будівлі було виявлено кров. Також наші бійці вскрили двері для того, щоб було перевірити, чи немає постраждалих. В результаті чого були виявлені медикаменти, але в такій кількості вони не зберігалися в домашніх умовах. Здебільшого це більше всього, що це було проходилося для наших ворогів. Зберігалося для подачі для неї допомоги.